У Кременчуці продовжується облаштування укриттів у навчальних закладах. Там, де є підвальні приміщення, проводять роботи з їхнього переобладнання на сховище. Будівельники також по можливості збільшують площі укриттів, аби якомога більше дітей змогли одночасно там перебувати. Однією зі шкіл, де зараз тривають роботи, є Кременчуцька гімназія номер 26. Зараз ми в 26-й школі на Молодіжному. Школа велика. Хочемо зробити так, щоб діти навчалися на початку навчального року в дві зміни, далі вийти на те, щоб дооблаштувати укриття і працювати в одну зміну. Будівельники взяли гарний темп. Я думаю, що до 20 серпня ми встигнемо перед тим, як комісія почне працювати і перевіряти підготовку закладів до нового навчального року. Окрім облаштованих підвальних приміщень, навчальні заклади також повинні мати справні системи оповіщення та протипожежної сигналізації. Без цих складників комісія та спеціалісти інших служб не зможуть ухвалити рішення про відкриття навчального закладу. По сигналізації, коли у вас мають роботи почати? Сигналізація – вже зроблений проєкт, і вони завтра-післязавтра приїжджають з проєктом і подаємо на конструктори. Теж постарайтеся, щоб ми синхронно війшли на здачу з готовою сигналізацією протипожежною, з системою оповіщення, у вас вона повинна обов'язково бути і в підвальному приміщенні, і в сховищі, і в навчальних корпусах. І тоді школа, можна сказати, що готова до роботи. Нагадаємо, 1 вересня діти знову сядуть за парти та зможуть здобувати знання у безпечних і комфортних умовах. До початку наступного навчального року ремонт укриттів у школах має бути завершений. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.